Шановні колеги, дуже вдячний організаторам сьогоднішнього заходу за можливість прочитати доповідь. Це дуже, дуже велика відповідальність для мене виступати перед таким колективом офтальмологів. Я представляю кафедру стоматології Національного медичного університету під керівництвом професора Антоненко Маріни Юрівни. І являюсь щелепно-лицевим хірургом, представником нашого хірургічного блоку. Наша клініка базується на базі Київської обласної клінічної лікарні. На перший погляд дивно, чому щелепно-лицевий хірург читає доповідь щодо пошкоджень допоміжного апарату ока. Насправді ми маємо дуже велику групу пацієнтів з даними пошкодженнями, і ми завжди намагаємось працювати сумісно з офтальмологами, оскільки неможливо самостійно вирішити дану проблему. Пошкодження середньої зони лицевого черепа досить часто супроводжується порушеннями сльозовідведення, пошкодженнями кантальних зв'язок ока, пошкодженнями сльозовідвідних шляхів. Зокрема, нами у 2006-2011 роках проводилась наукова робота. Ми обстежили 143 пацієнта з переломами середньої зони обличчя, і виявилось, що в 32 з них відмічаються ті чи інші порушення сльозовідведення, пошкодження сльозовідвідних шляхів зустрічаються в 21 випадку, тобто фактично в кожного п'ятого пацієнта. Да, вони досить часто залишаються непоміченими або не чинять якогось негативного впливу на сльозовідведення, але вони є. І що саме загрозливе, майже в 5% пацієнтів нами був виявлений посттравматичний дакріоцистит. Тому, як ми бачимо, дана група пацієнтів дуже часто перебуває на лікуванні в щелепно-лицевих хірургів, тому що травма комплексна, і ми маємо справу в першу чергу з пошкодженнями лицевого скелету, але в той же час ми маємо звертати увагу, діагностувати і фіксувати дані пошкодження. Точно так же, як також показує наш досвід, пацієнти з пошкодженнями сльозовідвідних шляхів, кантальних зв'язок, повік, відповідно, лікуються в профільних відділеннях офтальмологічних, при цьому маючи переломи дна орбіти, переломи стінок орбіти, які вимагають мультидисциплінарного підходу, тобто сумісної роботи щелепно-лицевих хірургів, офтальмологів, а іноді навіть лорів. Я лише дуже коротко скажу про пошкодження слізних канальців. Насправді вони в нас бувають досить рідко. Наприклад, серед наших хворих це невеликий процент пошкоджень. Разом з тим, нам теж доводиться мати з цим справу. І наш досвід показує, що багато в чому має значення правильне проведення первинної хірургічної обробки ран в ділянці медіального кута ока з пошкодженням слізних канальців, щоб попередити виникнення грубих стенозів сльозовідвідних шляхів. При цьому дуже часто правильне проведення пластичних оперативних втручань з приводу корекції очної форми очної щілини допомагає відновити функцію сльозовідведення лише за рахунок відновлення положення слізних точок, за рахунок відновлення прилягання повік до поверхні кон'юнктиви за рахунок формування слізного озера. Тому ми завжди серед щелепно-лицевих хірургів звертаємо увагу на необхідність правильної, якісного проведення первинної хірургічної обробки ран цієї ділянки, тому що хворі потрапляють як до офтальмологів, так і до щелепно-лицевих хірургів. Разом з тим, найбільш частіше ми маємо справу з пошкодженнями вертикального відділу сльозовідвідних шляхів, зокрема слізного мішка та носослізного каналу. Дані пошкодження найчастіше виникають в результаті переломів в ділянці медіального відділу нижньоорбітального краю при переломах вилицевого комплексу, зміщення вилицевої кістки в зону розташування слізного мішка. Як ми бачимо, дана причина буває, даний вид перелому стає причиною виникнення 13% пошкоджень слізного мішка.
Але найчастіше, найбільш небезпечною зоною є пошкодження в ділянці носолобного контрфорсу, лобний паросток верхньої щелепи. Ми це називаємо назоїдмоїдальний комплекс, тобто комплекс кісткових утворень, які, по-перше, відповідальні за формування очної щілини, про що ми будемо говорити трошки пізніше. Плюс дуже часто зміщення уламки супроводжується дислокацією слізного мішка, його компресією, відривом від носослізного каналу з виникненням порушень сльозовідведення і, як наслідок, посттравматичним дакріоцеститом. Дуже актуальна проблема в світлі пошкоджень назоїдмоїдального комплексу – це деформації обличчя, естетичні порушення, пов'язані з дислокацією медіальної кантальної зв'язки або так званим формуванням телекантусу. Існують, за класифікацією Марковіца, 91 рік, існують три основні групи таких пошкоджень. Перше – це коли пошкоджується весь фрагмент носолобного контрфорсу верхньої щелепи, його зміщенням і відповідно деформацією медіального кута ока, збільшенням міжкантальної відстані. Другий тип – це фрагментація носолобного контрфорса з дислокацією фрагментів середини орбіти, можливе формування дефектів. При цьому найчастіше ці хворі являються досить складними, тому що потрапляють в реанімацію, потім часто ними займаються нейрохірурги, іноді щелепно-лицеві хірурги. Такі пошкодження зберігаються, фрагменти зростаються, і потім корекція, хірургічна корекція, лікування таких пацієнтів виявляється досить складним. Найбільш важкою групою являються пацієнти, у яких медіальна кантальна зв'язка зміщується разом з дрібним фрагментом кістковим, і вони однозначно потребують вже специфічних хірургічних втручань, про які ми будемо говорити пізніше. І тут простою репозицією кісткових фрагментів, на жаль, проблему вирішити не вдається. І нами було виявлено ще один механізм формування порушень сльозовідведення, який ми назвали порушення сльозовідведення за рахунок виникнення реверсивного руху слізної рідини, коли за рахунок значного зміщення вилицевої кістки або за рахунок пошкодження латеральної кантальної зв'язки слізна рідина починає рухатись в латеральний кут ока, як ми бачимо на контрастній рентгенограмі, де у нас має місце посттравматичний дакріоцистит і рух контрасту в протилежний бік від сльозовідвідних шляхів. Досить часто такі пошкодження залишаються непоміченими, особливо в важких хворих, і фактично хворі звертаються вже з посттравматичними деформаціями. Ми в своїй роботі використовуємо наступний діагностичний етап, в принципі класичний, збір скарг, анамнезу, клінічне обстеження сльозовідвідного апарату ока, обов'язково рентгенографія кісток лицевого черепа не менше як в двох проекціях, але звичайно золотим стандартом залишається комп'ютерна томографія з 3D-реконструкцією, оскільки можна простежити зміни пошкодження стінок орбіти, пошкодження носу слізного каналу, точки прикріплення медіальних кантальних зв'язок можливо виявити на сучасних томографах. У випадку порушень сльозовідведення це використовуються функціональні проби, контрастна дакріоцистографія рідко, але доводиться. Ми це вже освоїли, хоча це не наш прямий діагностичний обов'язок, проведення зондування та діагностичного промивання сльозовідвідних шляхів. І дуже ефективно себе виявила ендоскопія порожнини рота як метод виявлення порушень в ділянці вивідного отвору носослізного каналу, що часто має місце у пацієнтів з травмою, оскільки проводяться
маніпуляції в носових ходах, тампонади носа, репозиції кісток носа, що призводить до рубцювання в ділянці вивідного отвору. І саме ендоскопія дозволяє нам виявити дані порушення. Починаючи лікування, зазвичай ми виконуємо наступні кроки. По-перше, визначаємо вид пошкодження середньої зони обличчя, види переломів, ступінь та характер порушення сльозовідведення і саме головне рівень виникнення пошкоджень сльозовідвідних шляхів, тобто на якому рівні виникло порушення і його механізм. Також аналізуємо механізми пошкодження кантальних зв'язок і вже на основі проведеного аналізу визначаємо підхід до лікування переломів середньої зони обличчя з урахуванням стану допоміжного апарату ока. І відповідно першим кроком, який має бути обов'язково виконаний, це відновлення цілісності лицевого скелету. Тут використовуються комбінації різних доступів. Наш досвід показує, що репозиція кісткових уламків дозволяє уникнути вже 60% субкомпенсованих порушень сльозовідведення і близько 27% декомпенсованих порушень сльозовідведення. Тому що після усунення зміщень часто можливо відновити дренування слізної рідини носослізним каналом, усунути компресію зміщення слізного мішка, відновити форму очної щілини. Зокрема, дані втручання часто поєднуються з відновленням цілісності орбіти, реконструкцією стінок орбіти нижньої медіальної для підтримки очного яблука. Під час деяких етапів можливе проведення кантопексії, зокрема на даному слайді представлено величину діастазу в ділянці латеральної стінки орбіти, його усунення, далі фіксацію латеральної кантальної зв'язки до латеральної стінки орбіти для усунення всіх тих пошкоджень, про які я вже говорив. Щодо сльозовідвідних шляхів, то ми найчастіше проводимо тимчасову інтубацію носослізного каналу, протезування практично не виконуємо, зовнішню дакріоцисторіностомію, ендоназальну дакріоцисторіностомію. Часто реконструкції стінок орбіти поєднуємо з виконанням певних етапів лікування дакріоциститу, зокрема, як представлено на даному слайді, проведення медіальної кантопексії може бути як окремим етапом або в поєднанні з реконструкцією стінок орбіти та сльозовідвідних шляхів. Знову ж таки, досить часто вони являються поєднаними пошкодженням медіальної кантальної зв'язки і сльозовідведення. І при тотальних пошкодженнях сльозовідвідних шляхів ми використовуємо їх реконструкцію з застосуванням вільного клаптя слизової оболонки щоки з формуванням тунеля на катетері для відведення сльозовідведення. І на завершення хочу сказати, що основним все ж таки слід вважати дотримання чіткого алгоритму під час лікування таких пацієнтів хворих. По-перше, моніторинг стану сльозовідвідних допоміжного апарату ока на етапах лікування переломів середньої зони обличчя, ретельна репозиція уламків вилицевого комплексу верхньої щелепи, особливо в ділянці медіального відділу нижньоорбітального краю, забезпечення умов для відведення слізної рідини, при пораненнях параорбітальної ділянки проведення первинно-пластичних та реконструктивних втручань, щедне ставлення до анатомічних утворень допоміжного апарату ока і проведення пластики сльозовідвідних шляхів відповідно анатомічному рівню їх пошкодження. Дякую за увагу.